Гарні, круті, стильні, але незаконні. Патрульна поліція почала рейд проти так званих 3D-номерів. Машин з ними стає дедалі більше. Водіїв не зупиняють ані ціна, майже утричі дорожчі за звичайні, ані штрафи, кажуть у поліції. Там же нагадують, що новинка суперечить держстандартам автономерів як за матеріалом виготовлення, так і за шрифтом. До речі, попередження за таке порушення не передбачено. Одразу покарання гривнею. В разі першого порушення – 170 гривень, в разі порушення протягом року – це вже 255 гривень штраф або громадські роботи. Це порушення розглядається в суді. Крім того, 3D-номери – це технічна проблема для поліції. Вони не фіксуються технічними засобами та порушники уникають відповідальності. Ці номерні знаки нам не зчитуються базами під час руху автівок, а також в Одесі поки що нема. А в разі порушення швидкісного режиму в інших містах нашої країни також не завжди камери можуть зчитувати ці номерні знаки. Самі ж водії свій вибір на користь 3D-аксесуару пояснюють по-різному. Хтось для краси, хтось запевняє, що потрапив у незручну ситуацію через негоду. Коротше, номера снесли, ливень снес. Заказал номера, оказались 3D, но вынужденно зацепил. Что делать? Попал. Наше правительство допускает халатность определенных структур, а такие невинные граждане, как мы, ведемся, покупаем, ставим номера, нас провоцируют, и мы сейчас вынуждены должны оплачивать штраф и менять. У поліції нагадують, що номерні знаки держстандарту видають тільки у сервісних центрах МВС. Усі інші модифікації та варіанти, вироблені самостійно чи придбані у приватної структури, незаконні.